Ще раз доброго дня, шановні гості, шановні запрошені, наші ветерани, військові, пластуни. Я в двох словах нагадаю, для чого ми зібралися. 22 лютого, 30-та річниця утворення Львівської обласної організації ветеранів України, в яку структурно входять районна організація Золочівська, Бузька, Бродівська, делегації, які тут знаходяться. Значить, ми вже попередньо об'їхали з вами, подивилися музеї і приватні, і державні гімназії. Тепер ми перемістилися в це затишне кафе, власник якого нам постійно надає для того, щоб ми зробили зібрання з ветеранами, з військовими. Ми йому пізніше подякуємо. І я зараз хочу, щоб програму нашу, такого, скажімо, круглого стола, щоб ми поспілкувалися, привітали наших кращих ветеранів, надам Ганні Іванівні Грушицькій, яка буде вести цю нашу, так скажемо, програму круглого стола. Доброго святкового дня всім, хто прийшов сьогодні на свято. 30-річчя створення Львівської обласної організації ветеранів України. І сьогодні, в цьому чарівному куточку лелечого краю, ми гостинно вітаємо почесну делегацію від Львівської обласної організації, яку очолює полковник запасу, воїн-афганець Широкий Юрій Юрійович. Прошу представити. Делегацію військових навчального центру Національної гвардії України очолює підполковник Моспан Євстафій Антонович. На свято прибула також делегація 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку під керівництвом капітана Пеленцю Романа Івановича. Ми раді вітати і представників спільноти з міста Золочева і пані Хозей Люба Іванівна. Просимо оплески. І до нас на свято прибув також депутат обласної ради Жукровський Петро Степанович. Зараз вас вітати. І привітати гостей ювілейного свята прийшли пластуни станиці Красне. Прийміть глибоку пошану та повагу вашій мужності та самовідданій праці. Ви є яскравим наслідником молодому поколінню. У цей визначний день ми хочемо щиро привітати вас із 30-ю річницею створення вашої організації. Також ми хочемо щиро привітати вас і ваші сім'ї, побажати їм благополуччя, міцного здоров'я. І дай вам Бог ще багато щасливих і яскравих років. Вельмишановні панове, дорогі наші ветерани, від імені пластунів, станиці Красне, гуртка Мальви прийміть найщиріші вітання з 30-річчям створення спілки ветеранів України. Побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, достатку у сім'ї, мирного неба, свіжого хліба, чистої води і ніякої біди. Прийшла війна, здавалось давно, не чути пострілів і плачу в кожній хаті, але рубці на серці все одно не дозволяють ветеранам спати. Приходять друзі інколи в сні спитати, як живеш і як родина, чи не даремно полягли вони за батьківщину, за свою країну. Ну що тут скажеш весняної ночі, щоб не зганьбити пам'яті і слів, під сорому примружуючи очі, шануємо вічний подвиг нашої держави. Розцвітають макри навесні, серед поля наче жар горять. Солові співають жалібні пісні, де солдати міцно-міцно сплять. Макри червоні знов розцвітають, пам'яті дів бережуть. Вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Так давно багато літ назад
нашу рідну землю відстоять, полі серед маків полягли, маки червоні знов розквітають, пам'яті дів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Низький уклін вам від тих, чиї діди пройшли крізь пекло, за те, що сонце в небі не пекло, і досі чути православних храмів дзвін. Можливо, ми не розуміємо той мир, що ви нам принесли. Віджала мати сина, ти служив синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг, син із війська не вернувся, вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок вилить мамина душа, тривожно серце з болю замирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка, і що в вічність сяві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, чорне сіра, наче моноліт. Посивіла з горя мати, полем зойкнула душа, позгадала, як маленьким сина встрічі поспішав. Небо плакало дощами за сизорю у горі, носять квіти на могили українські матері. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок вилить мамина душа, тривожно серце з болю замирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка. Пішов у вічність сяві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, чернея сіра, наче моноліт. Клонімося до землі ветерана, пекелів спокоєм, і на неминучій сивині, їх мужності і їх болючим ранам, далекій ночі, що приходять лиш у сні. Клонімося наперекір ганебним спорам, про прапори й поради сором тим, низький уклін вам, ветерани. Ми стомились від брехні, ми стомилися від болю, ми говоримо дні війні, не такою прагнем долі, закривалені давно ваші куплені мандати, а ми прагнемо одного, щоб не гинули солдати. Україно, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю. Хай лише до Бога буде твій уклін, хай панує мир і буде краща доля. Україно, встать з колін і спорви свої кайдани, а ми в єдності своїй залікуємо твої рани. З висоти карпатських гір, від річок, озер і моря, ми єдині, ми за мир. Досить крові, досить болі, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю. Хай лише до Бога буде твій уклін, хай панує мир і буде краща доля.
30 років, здавалося б, не так багато. Але і для організації це дуже таки визначна дата. Ми хочемо ще приєднатися до тих привітань, які дітки сказали, і просила би пана Володимира підійти сюди, тому що для нього ми, як для одного з засновників, наскільки я розумію, ще хочемо прочитати таке невеличке побажання. Бажаємо здоров'я, як криці міцного. Будьте душею завжди молоді. Хай вашу долю освітлюють зорі, а щастя рікою вливається в дім. Хоч було тривог у житті немало, та не будем згадувати сумне, бо горить в душі ще багаття, мунь горить – це головне. На довгий вік, на многі літа, на шану від людей тепло родини, спилися долю, крізь усе життя, лише добром для доброї людини. Нехай старання ваші й труди помножать успіх у вашім колективі. Живіть в добрі і радості завжди, та будьте все життя щасливі. Це стосується не тільки вас, це стосується всіх-всіх-всіх членів вашої організації. Дякуємо вам за співпрацю і сподіваємося, що все-таки її буде плідне продовження не один рік і не один десяток років. Це вам. І ще, щоб символом, в принципі, української родини завжди є ікона, правда? І ваша організація – це як велика родина. Чому Богородиця неустанної помочі? Вона завжди приходить на допомогу. Хай вона вас оберігає, хай оберігає всіх, хай краще ми згадуємо про ті лихоліття, так, як про страшний сон. Хай вона завжди вас оберігає, ну і відповідно вашій організації допомагає, щоб ви продовжували робити добрі справи. І ще тут у нас є діток, такі два маленьких ангелики. Це також, символічно, в принципі, але хай вони також оберігають. Можливо, десь там при вході почепіть на дверях, щоб ніхто поганий до вас не заходив, приходили лише хороші люди. Депутату обласної ради Петру Степановичу Жукровському. Слава Ісусу Христу, шановні делегати, які приїхали до нас в гості на нашу Бузинську землю. Ми щиро вітаємо вас і ми дякуємо за те, що ви обрали дійсно саме Бузький район, щоб відсвяткувати таку знаменну дату, яка сьогодні у вас є. Тому я би хотів насамперед вам побажати, щоб ваша громадська організація завжди може. І щоб вона ці цінності, які ви зараз здобули, ви їм множили і допомагали у розвитку нашої держави, допомагали тим солдатам, які воюють, захищають нас на теренах Східної України. І я думаю, що 31 рік він би мав бути набагато приємніший і приємний для нас. Тому дозвольте насамперед привітати грамотою Львівської обласної ради, керівника Бузької районної організації Ради ветеранів Лужинцова Володимира Вікторовича. Володимир Вікторович, я знаю 2 роки, але за 2 роки ми з ним зробили досить багато роботи на теренах Бузького району. Дуже багато. І солдатам допомагаємо, і в військовий госпіталь їздимо. Ну, і чорнобильців не забуваємо. Ну, дуже велику роботу ми зробили, яка може навіть на неї фінансово, але вона так згадкою люди зустрічають і навіть як така сльози на очах витікають людей. Тому я дякую за цю роботу, яку Один Вікторович робить, а я йому в цьому допомагаю, тому Один Вікторович. За активну громадську позицію, вагомий особистий внесок в патріотичне виховання молоді та з нагоди 30-річчя дня заснування Львівської обласної організації Ради ветеранів. Голова обласної ради Олександр Іванович. Дякую. Я думаю, що ця ось подяка від голови обласної ради – це не моя особиста, а заслуга всіх тих людей, які знаходяться в цьому залі. І ті, що не були прибути. Дякую, Дмитро. Дякую. Також хотів би відзначити і подякую, вже не грамоту, а подякую голові Золочівської районної організації ветеранів України за активність.
активну громадську позицію, вагомий особистий внесок в патріотичне виховання молоді та з нагоди 30-річчя заснування Львівської обласної організації ветеранів України. Я не голова районної Злочівської організації, а я представник Злочівської ради ветеранів війни і праці. Я від імені Івана Петровича Єгорського дякую вам за наші скромні заслуги в тій праці по вихованню молодого покоління, по тому, що ми піклуємося по ветеранів. Я бачу тут ці 5 ветеранів з Гуська. У нас є ветерани Золотівської організації. Це 16 учасників бойових дій, котрі на сьогоднішній день живі. 16 учасників бойових дій з великої, вибачте, Другої світової війни. Ці люди ще живі. Вони, звичайно, сюди не могли ніхто з них прибути, але їх ще 16 чоловік. Давайте подякуємо цим людям, ветеранам війни і праці, за їх наполеглену працю в тому, щоб ми жили добре, щоб ми жили, процвітали, і щоб на даний момент побажаємо всім нам миру і спокою в нашій державі. Дякую всім вам. Слава Україні! Також ще би хотів відзначити подякую і голову Володівської районної організації ветеранів України. Є хвилина? Ні. Броди. А є броди? За активну громадську позицію, вагомий особистий внесок патріотичного виховання молоді та згоди 30-річчя дня заснування Львівської обласної організації ветеранів України. Депутати і всі люди, ми зараз активно долучаємося і ваша організація до того, щоб війна закінчилася. Тому я не буду казати, а просто скажу до роботи, бо ще робота не закінчилася. Дякую всім. За такі гарні вітання я приєднуюся і від нас до вас музичне вітання. Хай вам щастить, щасливої долі, здоров'я, щастя, добра. Миру, злагоди, благополуччя в кожному домі. Thank you.
знаєте, ми так от, бо столи накриті, і кожен чекає, може ви там щось. Я коротенько ще раз, хвилиночку уваги вашу займу, бо багато членів вже наших бродівської делегації, золочинської, львівської познайомилися, але серед нас є ще люди, які не знайомі. Я коротенько вам представлю, і потім така є пропозиція, після того трошки ми собі вип'ємо. Познайомлюся, але Ганна Іванівна буде далі цю програму вести і надавати слово, бо тут у нас ще є багато делегатів і з одної частини, і з другої частини, і решта наших друзів. Значить, дивіться, наша організація і львівська, і районна, не тільки Бузецька, а і Бродівська, і Золочівська, вона є в широкому, як то кажуть, слові, в смислі слова, багато туди категорій людей входить, починаючи з ветеранів Другої світової війни. Серед нас є представник, є Лишак Михайло Степанович, це людина 90 років має, ветеран війни. Літом він мав 90 років, і наша делегація також вітала з цим. І оскільки ми таку робимо спільні об'єднання, спільні збори, я би хотів і розповідати, і ділитися враженнями, і ділитися досвідом, щось у вас приймати, як ми працюємо, як ви працюєте, оскільки тут є представники Львівської ради. Значить, от ми запросили також, ми співпрацюємо з керівництвом школи, в якій після воєнний час Михайло Степанович пропрацював 30 років, в школі пропрацював. Ніх присутніх в цьому такому запишеному залі, я хочу з нашою головою правком привітатися до тих всіх привітань, які прозвучали на вашу адресу, адже, як кажуть народі, хто не шанує свого минулого, той не вартує майбутнього. Тут зібралися сиво-чорні ветерани, які вартують нашої поваги, які вартують того, що ми їм поклонялися. Серед нас є Михайло Степанович Лишак. Це людина, яка пройшла дорогами Другої світової війни, той, який пережив холод, розруху, і в нашій школі він пропрацював більше 30 років. І я хочу сьогодні від імені всього нашого, по суті, найбільшого колективу в районі, тому що наша школа найбільша, наш педагогічний колектив і всіх наших дітей, привітати його з тим таким урочистим святом, побажати йому ще довгих років життя, що він завжди був такий активний, енергійний, що ви ще, хто тут є, брали з нього приклад, тому що він завжди молодець, тримає себе у формі. Хочу ще раз його привітати, побажати всього найкращого і вам всім, і від імені нашого колективу, від профспілкової організації, подарувати йому маленький такий подарунок. Михайло Степанович. Всім ветеранам доброго здоров'я, всього найкращого. А тепер до того, що вас не хочу, в нас є в нашій спільноті отець Ігор. Прошу, два слова, і ми почнемо трошечки трапитися. Прошу, отче. Отче наш, ти ж єси на небесах, хай святися ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати наших славних ветеранів, ветеранів праці, ветеранів війни, цих людей, які своєю працею, своїм вкладом зробили велику часточку для розбудови нашої України. Хто вишивкою, хто своєю працею, допомогою нашій армії, хто такий якийсь вклад дав науку. Ну, і ми сьогодні всіх вітаємо, бажаємо щастя, здоров'я, натхнення, і щоб ваша праця була облагороджена успіхом. Ми любимо вас, шануємо вас, і низький уклін. І для вас пісня «З ювілеєм». З ювілеєм, з ювілеєм вас вітає. Вітаєм, з ювілеєм вас вітаєм,
заходів, що ми проводимо, ви бачили, що присутні і пластуни. Це наше наймолодше покоління, яке також співпрацює, ми з ними, вони з нами. Ну і я би міг тут говорити дуже-дуже довго. Ми з ними і зі шкільними друзями, нашими дітьми, ветеранами об'їхали і Золочів, і Броди, і де ми тільки не були, і академії, і полігони були. Тому я дуже дячую і там хлопці ще про них військові скажуть, про тих наших дівчаток, які ні свого часу, ні сім'ї не тримаються, гонять сюди з тими дітьми, але від того є результат, коли вже мені приємно чути, коли кажуть, що є кандидат, що хоче поступити вчитися. Разом з тим, мені приємно казати, що і серед ваших військових є і дівчатка, і хлопці, які в формі також велику роботу проводять, аби того, щоб ну, підняти авторитет наших Збройних сил, нашої Національної гвардії і долучити більше молодого покоління для служби в армії. Тому що я, як бувший військовий, рахую, що є конституційний обов'язок кожного стати на захист України, не чекаючи якоїсь там землі чи чогось, тому що є це святий обов'язок. Тому я би хотів, користуючись нагодою, вручити грамоту від районної організації ветеранів України Буської. Нагороджується грамотою Бробко Ольга Васильівна за активну громадянську позицію, дільце виконання службових обов'язків, вагомий внесок у військово-патріотичне виховання молоді, підготовкою до служби у Національній гвардії України та з нагоди 30-ї річниці організації ветеранів України. Поважними і важливими датами для нас усіх, для нашої України. І передаємо собі, що наше військо, якщо Господь Бог, ви будете боротися руками, а я буду йти поперед вас. Отже, це справжня та сила Божа, яка допомагає боротися і перемагати. Ми наше військо передаємо своє присвячене при святій, при чистій Діві Марії, про яку хочу так не заспівати вам пісню. Але хочу сказати, що я вже рік, можливо, не брав до рук гітари. Ви знаєте, як розпочалася ця війна, мене якось перестала співати душа. Ви знаєте, не знаю чому, я зрозумів, що той справжній патріотизм є на передньому краї. Знаєте, і сьогодні лише піснями ми не можемо перемогти, але все рівно. Нехай ця пісня буде на прославу Божої Матері. Дуже хоче ходити з мамою.